Точно знали, на кого нападати і кого грабувати. Серед білого дня у Рівному пограбували чоловіка. Він якраз збирався від'їжджати від будинку на своїй машині, коли на нього накинулися троє і, погрожуючи пістолетом, забрали з машини сумку з десятками тисяч доларів. Більше про план розбійників і дії поліції Вікторія Кліменко. Далі. За даними компанії «Кантар ТНС» в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Пограбування на 2 мільйони гривень. У Рівному просто неба зловмисника відібрали у місцевого жителя торби з готівкою. У 6-й годині вечора на вулиці Набережній в дворі будинку троє озброєних розбійників з масками на обличчях заблокували машину рівнянина. Погрожуючи йому пістолетом, забрали з автівки дві сумки, забиті грошима. 50-річний рівнянин разом з сином, підійшовши і сівши в свою машину, хотіли поїхати. Відповідно, їм заблокувала, під'їхала до них автомобіль Audi сірого кольору. Звідти вибігли три чоловіка в масках. Один з них, погрожуючи пістолетом, забрав сумки, в яких, за інформацією потерпілих, було 70 тисяч доларів. І в подальшому на цьому автомобілі зникли невідомому напрямку. Для затримання зловмисників у місті оголосили план перехоплення. Розшукують автомобіль Audi сірого кольору, бо на ній злочинці і тікали. Вже протягом 15 хвилин після скоєння злочину ми мали інформацію про номерні знаки автомобіля, про те, що ці номерні знаки були викрадені в Житомирській області з іншого транспортного засобу. Ясна річ, що не кожного дня грабіжникам трапляються люди з сумками, забитими грішми. Тож і правоохоронці також підтверджують, грабіжники довгий час вивчали свою жертву, аби в потрібний момент напасти. Зловмисникам за зухвалий розбій загрожує до 15 років за ґратами.